Чи бувало у вас так, що сидячи в спекотній літній день вдома, вам захотілося взяти кавун і підірвати його? Ну, всяке буває, можливо, перегрілися на сонці або просто недолюблюєте цю смугасту ягоду. Підірвати кавун – заняття дуже веселе і кумедне. А ще цікавіше робити це без допомоги петард та іншої піротехніки, а за допомогою звичайних резинок. Так-так, ви все правильно зрозуміли. І зараз ми підірвемо кавун, використовуючи звичайні резинки. Для цього нам, звичайно, знадобиться кавун та безліч резинок. Беремо кавун і починаємо надягати на нього резинки. Чим більше, тим краще. Воу! Що взагалі має відбутися? Зовнішня оболонка кавуна дуже міцна. Надягаючи на нього резинки, ми повільно збільшуємо зовнішній тиск, що стискає кавун в місці контакту з резинками, збільшуючи напругу в інших місцях. Є враження, що мені дістався самий товстолобий кавун. Останні три. Давай! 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 Перемога! Резинки пройшли крізь оболонку, м'якоть надала малий опір, тому вся сила натягу резинок різко спрямувалася в центр. І сталося те, що ви бачили. Тобто вибух! Це нам коштувало 3 годин, 500 грамів, приблизно 500 грамів резинок і одного поламаного ведучого.